Час новин на телеканалі «Раї». Ми надаємо достовірну інформацію про стан справ на Прикарпатті. В студії Олена Данилюк і мої шанування. Ніч в Івано-Франківській громаді минула спокійно, хоч і з тривогами. Та розслаблятися не варто, адже війна триває, а ворог завдає ударів по сусідніх регіонах. Зокрема, вночі постраждала Львівщина. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків. Проте не варто забувати про буденні справи та продовжувати працювати. І як живе Івано-Франківськ, розповімо далі. Економіка має працювати навіть в умовах війни. Про це вкотре нагадує голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. І запрошує місцевих та вимушених переселенців у центр зайнятості. Каже, вакансій є достатньо. Наразі у міському центрі зайнятості є 330 вакансій. Найбільш затребуваними на ринку праці станом на зараз є кухарі, швачки, водії, пакувальники. Звертайтеся за деталями до міського центру зайнятості за номером 51 10 47 54 70 47. Також відновили роботу ярмарки. Йдеться про крафтовий, який проходить на вулиці Вітовського, та ярмарок сільськогосподарської продукції біля стадіону «Рух». Ви можете там купити смаколики, підтримати наших підприємців. Крафтове виробництво особливе тим, що воно невелике. Цей бізнес є до 50 людей. Ну і наші виробники гарантують якість продукції. А також щосуботи працює ярмарок сільськогосподарської продукції біля стадіону «Рух». Він діє з 10-ї години, там можна придбати різні локальні продукти, овочі та фрукти. Додаткову підтримку може отримати й бізнес, що переїхав до Івано-Франківська. Є можливість отримати грант за програмою «Є4 бізнес», конкурентоспроможна та інтернаціоналізація малого середнього підприємництва. Вона підтримує підприємства, які найбільше постраждали внаслідок збройної агресії Росії проти України. Податись можуть підприємства, які зареєстровані не пізніше, ніж 31 грудня 2021 року в Чернігівській, Сумській, Харківській, Херсонській, Миколаївській, Запорізькій, Донецькій, Луганській, Київській областях і переїхали до Івано-Франківська. Заявки можна подавати через портал «Дія». Для гостей міста в Івано-Франківську проводять ряд пізнавальних заходів. Однак доєднатись можуть і місцеві. Відтак у Палаці Потоцьких розпочався тиждень зі Степаном Бандерою. Запрошуємо Палац Потоцьких, Бандерівський, національно-визвольний рух, дуже важливо. Ну і також нагадую, що лекції з історії національно-визвольних змагань безкоштовно проходять у музеї визвольної боротьби, вулиця Тарнавського, 22, що вівторка та четверга о 15-й годині. А на вихідних Ярослав Корочук навіть зробив виїзну лекцію до повстанської Криївки в селі Клубівці. Продовжується робота і на волонтерському фронті. На прохання допомогти відгукнулись доброчинці з Чехії. Отримали ключі від мікроавтобуса від чеського міста Табор. Ми цього року підписали з ними договір про співпрацю. Ну і нам дякуємо, що автівка була не порожня, одяг, ковдри, ліки та інші необхідні речі. Тому дякуємо за це містам побратимам, ми передаємо далі як і допомога військовим, і гуманітарним. Ще 4 автівки придбали у Великобританії. Також нагадуємо, що в області з 23 до 5.00 діє комендантська година та режим світломаскування. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї». В Івано-Франківській міській раді відновили щотижневі наради очільника обласного центру. Відтак, на першій з моменту вторгнення РФ в Україну оперативці обговорили роботу критичної інфраструктури і соціальні виплати. Докладніше – відео. Болюче питання для кожного. Проблема нестачі нафтопродуктів, особливо дизеля, стала чи не головною темою на оперативній нараді. Міський голова Руслан Марцінків каже, важливо економити та забезпечувати пальним критичну інфраструктуру. Ситуація з бензином-соляркою буде до кінця року така. Чому? Тому що Україна споживає 800 тисяч, завести можемо 150 тисяч тонн. Через кордони, через залізниці, через все, через проходи, проїзди, проноси. Тобто фізично ми її не можемо доставити. Тому я хочу бачити кожне комунальне підприємство, виконком, скорочення видатків десь на 50%. В першу чергу адмінперсонал.
Тобто ліміти врізати це, тому що кажу, це за тиждень, за два не вирішиться. Якщо крім того, голова Івано-Франківської територіальної громади доручив опрацювати питання альтернативних джерел питної води та облаштувати джерела та колонки з водою у різних мікрорайонах. Дай Боже, ракета попаде там кудись. Ну, умовно кажучи, кудись. Або декілька ракет попаде кудись. Що ми робимо в такому? Все, паніка, люди води не мають. Ти можеш до третього поверха тільки підняти воду. Що ми робимо? Мусить бути десь колонка, де він з ведром побіжить і набере тої води. Ну, в селі я розумію, в селі в кожного колонка є. Це, ну, та не побіжить з каскаду чудак, хіба в Овчинці буде бічі. До речі, так і було під час потопу. Ну, я просто кажу, що ми маємо таку програму мати, тому що, ну, нехай цього не буде. Ну, я тільки бажаю, щоб цього не було, але хай ми альтернативу маємо. Також обговорили поточні роботи у місті, зокрема, мова йде про ямковий ремонт доріг та нанесення нової розмітки і поновлення старої. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ. Загиблі та травмовані. На Коломийщині автомобіль злетів із мосту. Аварія трапилась між селами Старий Гвіздець та Підгайчики на автодорозі державного значення Р-24. Як з'ясували правоохоронці, 37-річний киянин, кермуючи автомобілем марки «Шевроле Нобіра», рухаючись у напрямку села, не врахував дорожню ситуацію, не вибрав безпечної швидкості руху і в результаті зіткнувся із металевим відбійником мосту. Унаслідок ДТП дві пасажирки, 49-річна жінка та її 24-річна дочка від отриманих травм загинули на місці. Водій та ще один 50-річний пасажир отримали легкі тілесні ушкодження, їх госпіталізували. За фактом ДТП розпочато кримінальне провадження. Гуманітарною допомогою та спільною молитвою. Такою на Прикарпатті є підтримка церкви, так охарактеризувала внесок у перемогу священнослужителів голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук під час зустрічі із ними. Про що ще говорили, розкажемо далі. Нині у час війни церква як ніколи допомагає Україні на шляху до перемоги. Про це зазначила голова ОВА Світлана Онищук під час зустрічі із священнослужителями. Каже, церква надає і гуманітарну допомогу, і прихисток внутрішньопереміщеним особам. Проте найважливішою нині, на думку керівниці, є молитва. Ви кожен день молитеся, і ми дякуємо дуже за молитви, але зазначити, що, на жаль, але помирають наші герої, і ми б хотіли десь особисто я клопотати і просити, щоб ми мали можливість хоча б раз в місяць в усіх церквах в один момент, в один час прийняти таке спільне рішення і молитися за всіх людей, за всіх наших героїв, які віддали життя за Україну. Пропозицію очільниці ОВА священнослужителі підтримують. День для спільної молитви по всій Франківщині призначили на останню суботу місяця. Проте зазначають, отці під час кожного богослужіння моляться за всіх захисників України. Щоб десь в храмі є батьки, дружина, діти, щоб відчували, це суспільство відчувало, що ми є, що ми разом є з ними. Звичайно, що і в ту важку хвилину, коли привозять вбитого воїна, ми стараємося бути також з родиною, разом з цими і влада є присутня, військові присутні, всі разом якось дякуємо. Знаємо, що наші капелани навіть своїм комом допомагають діяти до родин і десь таку сумну звістку сказати. Допомагають франківські парафії вимушеним переселенцям. Кажуть, прихистили уже понад 1000 осіб. Проте зізнаються, що покрити витрати на харчування та на забезпечення людей речами першої необхідності допомоги від держави не отримали. Коли з листом таким звернулися ми, майже більше 1000 людей. Відповіді ніякої, а тим більше не то, що відповіді ніякої, відповідь негативна. Це неповага не тільки не до нас, але повага до тих людей, які зареєструвалися, які в нас проживають. Ну, звичайно, ми з свого боку стараємося зробити, як можемо і робимо, але чому така несправедливість? Якщо нікому, то нікому. А якщо щось ділити, то давайте
Майте вже серце добре. Це тому, що в постанові 261 в переліку організацій, які можуть отримати таку компенсацію, не виключено релігійні організації, зазначають чиновники. І рекомендують посилатися на 220-ту постанову. Можна дати максимальну консультацію представникам тих ваших структур, які займаються цією роботою. Бо це таке вже технічні питання, так, скажімо, як оформляти, куди подавати, що на підставі, чого тому подібне. Просто ви повинні знати, що така можливість є. Ви повинні знати, що цим займається детальна Людмила Іванівна, вона готова надати консультацію ваших представника. Для встановлення нормативно-правових актів чиновники та священнослужителі вирішили надати спільні пропозиції для Кабінету міністрів України. Мар'яна Джерч, Катерина Галух, телерадіокомпанія «Раї». У Коломийській територіальній громаді активно проводять інвентаризацію комунальних земель. Значну увагу приділяють наділам сільськогосподарського призначення. Представники влади та Саджавський старостинський округ уже розпочали роботи у цьому напрямку у тестовому режимі. Більше докладної інформації по цій темі Богдан Малецький розповість. Знаходячись в цьому місці, ми ставимо точку, де ми є, і воно буде показувати, хто, як ця сформована ця земельна ділянка, хто є власник, який кадастровий номер і який її статус. Тобто таким чином ми будемо мати можливість в кожному місці подивитися, чи це є, скажімо, дорога і придорожна смуга, чи це є річка і захисна зона, який статус тої землі, як ми можемо обробляти. Маючи такий облік, відповідно, це буде стабільним джерелом доходів нашого бюджету. А кошти в період війни як ніколи потрібні громаді. Тому неабияк потрібно інвентаризувати ці землі. Інформації інколи не вистачає, або та, яка є, потребує перевірки. Як приклад, міський голова назвав Саджавську громаду. Саджавці за річкою, воно називається, це є біля 100 гектарів землі. Але ми бачимо, що воно не обробляється. Тут є землі і розпайовані, тут є землі комунальні, тут є землі прибережної зони, але це все можна розорювати і працювати, тобто біля 100 гектарів. І так ми будемо об'їзди робити, десь місяць назад ми об'їхали всі ці землі, виявили, в якому не статусі. На протязі травня місяця ми будемо робимо проекти. З червня місяця у нас є комунальне підприємство нашої громади, на яке ми будемо виділяти кошти і будемо розліснювати, порядковувати землю, обробляти. Староста Саджавського округу зазначив, що інвентаризація на часі, бо багато земель пропадає у їхній громаді. А це, в свою чергу, не до поступлення до бюджету. Всі землі, які є, вони позаростали. Тут в Кубаївці залишилось тільки пенсіонери, які не в змозі вже обробляти. Раніше, ще до 90-х років, обробляв ці землі всі колгосп. В селі Саджавка був колгосп, який обробляв ці землі. Після того населення тут дуже мало. Ці землі позаростали, і справа в тому, що зараз треба щось з цими робити, бо землі є дуже багато, але вона не використовується по призначенню. А староста вже знає, кому потрібно віддати ці землі і що там мають робити надалі орендарі. Потреба на даний момент забезпечити населення, нашу державу, забезпечити продуктами, забезпечити хлібом, в першу чергу, зерном. І я думаю, що якщо є агровиробники, які мають техніку, можуть приступати, можуть робити тут, засівати ці поля, щоб вони не пустували. І, відповідно, будемо забезпечувати по мірі можливості. Марія Вовчук – місцева мешканка, проживає в Кубаївці понад 72 роки. Каже, що погано, коли земля пропадає. Сама активно обробляє свою ділянку, не дивлячись на вік. Город обробляю, так. 20 сотиків маю, але це під траву десь 2 сотики весною, бо мені більше не треба. Діти сваряться і за те, що не треба, що ми привеземо по мішкові бараболі, не треба. А я все одно хочу. Думаю, що я ціле літо буду робити. А ще міський голова зазначив, що коли не вдасться відшукати власників землі і будинків на ній, то оселі можуть передавати тимчасовим переселенцям. Тим більше, що наразі діє програма ООН, згідно якої можна отримати картоплю для посадки чи живність для вирощування. Жодної пустуючої ділянки в громаді не повинно бути. Із Саджавської територіальної громади Богдан Малецький, Галина Робинчук, телерадіокомпанія «Раї». Турбота про дозвілля. У Надвірнянському парку імені Назарія Яремчука розпочали встановлення дитячих майданчиків. Подробиці про хід справ розповів очільник громади Зіновій Андрійович. І далі пряма мова. Слава Україні! Шановна громада, дорогі українці! Знаходимося в
сьогодні в прекрасному куточку рідної Надвірнянської територіальної громади на території зони відпочинку імені Назарія Ремчука. Гарна сонячна весняна погода. Інформую вас та звітую про те, що розпочалися роботи по встановленню додаткового майданчика для діток віком від 3 до 10 років для розширення мережі дитячого дозвілля на зоні відпочинку імені Назарія Ремчука. Верніше, можна назвати парк відпочинку імені Назарія Ремчука. Маємо прекрасну місцину, парк під відкритим небом. Є певні плани для розширення дозвілля як для діток, так і для дорослих. У цей складний військовий час, дякуючи Збройним силам України, розуміючи про те, що є великі проблеми з фінансуванням, нам вдалося в минулому році за кошти державного бюджету закупити дитячі майданчики. Саме зараз проводяться роботи. Річ в тому, дякуючи депутатам міської ради, ми декілька років тому розпочали процес відновлення дитячих відпочинкових майданчиків для того, щоб дітки з мамами приходили і саме тут мали місце для дитячого дозвілля. Перший дитячий майданчик ми встановили декілька років тому за кошти міського бюджету. Поряд, ви бачили, є бетонні блоки, які дадуть можливість за кошти Європейського Союзу, за кошти донорів побудувати сквош-центр для гри в такий прекрасний вид спорту, ігровий вид спорту, як сквош. Розуміючи, що війна внесла свої корективи, але на даний момент ми встановлюємо 10 додаткових елементів, дитячих елементів, які ми закупили за кошти державного бюджету. Саме звертаючись до державного бюджету, ми залучили кошти в соціально-економічну розвитку і в кінці минулого року закупили декілька майданчиків. Один з таких майданчиків ми встановлюємо на зоні відпочинку в зв'язку з тим, що є велика потреба і зараз в цей складний військовий час, коли в нашій громаді велика кількість переселенців, діток різної категорії. Ми і раніше планували на багаточисельні звернення жителів нашої громади про додаткове встановлення ще одного дитячого майданчика. І зараз проходять роботи по встановленню додатково 10 елементів дитячого дозвілля. Елементи дуже гарні, елементи якісно зроблені, і ми все зробимо для того, щоб розширити цю полосу дозвілля, розширити цей центр дозвілля, який є праворуч від першого озера, який межує з дзеркалом води, з доріжкою і на зеленій галявині, які вже раніше були встановлені дитячі майданчики. Я думаю, що з кожним роком озеро оживає, є певні плани щодо для очищення озера. Розуміємо про те, що має процес відновлення дозвілля і для дорослих, тобто речі, які потрібні для того, щоб ми планували по міському озері для того, щоб від малого до великого зону відпочинку імені Назарія Ремчука користували всі мешканці нашої громади, а зараз і переселенці. Бачимо велику кількість вечірній час прогулянок. Відрадно те, що кожного дня зранку фізичною культурою і спортом займається дуже багато жителів нашої громади і внутрішньопереміщені особи. Раніше ми встановили декілька елементів силових майданчиків, так само між озерами, так само інших місцях. Але я думаю, що кожного року ми будемо складати певний план для того, щоб встановити додаткові і силові майданчики, і додаткові майданчики для ігрових видів спортів. Тим більше є пріоритет в частині того, щоб як і пляжні волейбольні майданчики, і інші майданчики для гри у футбол мали місце для розміщення саме на території міського озера імені міської зони імені Назарія Ремчука. Тому декілька додаткових елементів ми тут встановлюємо, їх більше 10, а також у планах це міський парк імені Івана Франка та декілька старостинських округів. Користуючись нагодою, я хочу також подякувати комунальним службам, які ведуть інтенсивну роботу по прибиранню і звертаюся до переселенців та біженців нашого краю. Максимально дотриматись правил благоустрою, правил паркування, бережіть природу, бережіть українські традиції, більше розмовляйте українською мовою і все буде Україна. Дякую Збройним силам України і дякую тим, хто розбудовує нашу громаду. Слава Україні!
Заряджати гаджети, рації, дрони та навіть заводити автомобіль. Франківські винахідники розробили універсальний павербанк для українських захисників. Декілька виробів уже відправили на передову. Більше знає Мар'яна Джерч. Має можливість зарядки USB телефонів, ну, будь-яких гаджетів USB. Зараз ми продемонструємо одразу. У нас є три. Всі пішли. Також в даній пауербанці є прикурювач, тобто всі гаджети, які використовуються в машині, тобто може якісь там ліхтарики, зарядки, зарядки для ноутбука, також можна сюди підключити. Також і індикатор заряду, щоб можна було орієнтуватися по заряду. Також є вихід 12-вольтовий прямий. Цей надпотужний повербанк взялись виготовляти для ЗСУ три франківця. Струмосховище вони створюють ось тут, у майстерні, яка раніше слугувала для електроінструментів. Змінити напрямок своєї діяльності та допомагати бійцям винахідників надихнули їх друзі-військові. Адже розповіли, що на першій лінії фронту зовсім немає електроенергії. Ми постаралися зробити його як універсальна батарея, тобто від нього можна заряджати присвійні нам речі, типу планшети, телефони. І також ми окомплектовуємо його звичайною розеткою на 220 вольт. Тобто від нього заряджають хлопці як ноутбуки, тепловізори, дрони. Ємність нашого пауербанку – це 400 тисяч мА. Також в нас є виходи на 5 вольт, 12 вольт, який дозволяє також запустити автомобіль. Вихід на інвертор на 220 вольт до 500 ватт. Тобто це допомагає як і заряджати певні пристрої, так і запускати пристрій до 500 ватт відповідно. Із розрахунком на 4 людей в автомобілі і при максимальному навантаженні на повербанк, зазначає Дмитро, військові тиждень можуть жити в полі. Якщо порівнювати його з його аналогами, він в 2 рази легший. Тобто його вага йде 9,5 кілограм в порівнянні з аналогами, які йдуть від 20 кілограм і вгору. Перевага в нас – це ціна. Тобто, якщо говорити про конкурентів, то це в 2, а то й в 3 рази дешевша ціна. За перші 2 тижні франківські винахідники виготовили 6 повербанків. Зазначають, поступово виробництво виробів пришвидшуватимуть та удосконалюватимуть. Спочатку ми розробляли корпус металічний. Тобто це, що він був і ударостійкий, тому подібне. Але наші друзі-розвідники сказали, що це ніякому разі. Тобто, що корпус має бути або якогось м'ягенького, або пластикового виготовлення, щоб не дзвенів, при ударах ніяких шуму не було. Тобто світової індикації ніякої не було, звукової індикації не було. Зараз ми вже орієнтуємося більш на продукт, який виїжджає. Збираємо зворотній зв'язок від хлопців з передової безпосередньо. Його поправляємо, виправляємо, доробляємо якісь речі. Загалом модифікуємо в залежності від того, від тих потреб, які додатково отримуємо з передової. Для струмосховища франківці зібрали уже й зарядний пристрій на 26 ампер. Його буде достатньо для того, щоб зарядити дану банку за 4 години. Ми провели незначні удосконалення звичайних джерел живлення, плюс доставили ще захисти для того, щоб банка сама не перегрівалася. І отримали вже кінцевий надійний продукт. Наразі до винахідників надійшло уже понад 300 офіційних запитів на виготовлення повербанків для українських військових. Та для цього хлопцям не вистачає коштів на комплектуючі матеріали. Мар'яна Джерч, Катерина Галух, телерадіокомпанія «Раї». 18 травня 1944 року розпочалася операція з депортації кримських татар. У цей день вшановуємо пам'ять жертв цього злочину. Це один із найяскравіших прикладів лиходійства радянського режиму, вчиненим ним під час Другої світової війни. Під час головної хвилі депортації 18-20 травня було виселено понад 180 тисяч людей. Анексія Криму Російською Федерацією у лютому 2014 року актуалізувала проблему боротьби кримських татар за свої права. Зазначу, після анексії на півострові ФСБ проводить регулярні затримання, обшуки і допити кримсько-татарських активістів, незалежних журналістів, опозиційних і проукраїнських громадських діячів і представників релігійних меншин.
Початок травня – традиційно початок сезону полуниць. Здебільшого зараз ще продається теплична ягода, і ціни на неї починаються від 100 гривень за кілограм. Аграрії застерігають, що через дороге вирощування та транспортування ягоди навіть у червні значно дешевшою вона все ж не буде. А звідки привозять полуниці, дізнавалась наша Ольга Гриць. Сезон полуниці вже розпочато. Ми прийшли на місцевий ринок, аби перевірити, звідки ж привозять соковиту ягоду та скільки вона коштує. Прилавки франківського ринку зачервоніли. Запашна та ще не зовсім дешева полуниця вабить покупців. Здебільшого на ринку ґрунтова ягода, а не теплична. Приходимо до першого ліпшого прилавку. Дуже добре, кілограм коштує 150 гривень. Домашня, звичайна полуниця наша. Колись Київ їздив на Херсон грузець, а зараз Херсон окупований і тому великий спрос Закарпаття на продукцію. Придбали полуницю і ми. В середньому кілограм ягід вам обійдеться від 125 гривень до 150 гривень. З покупками відправляємось до лабораторії. Полуницю придбали, тепер йдемо у лабораторію, аби перевірити, наскільки вона безпечна для споживання. Тут ягоди перевіряють на вміст нітратів. Беру ягоду, натираємо на навіс. Далі натерту полуницю поміщають у ємкість та спеціальним приладом вимірюють кількість нітратів. Вміст нітратів 0,4 мг на кілограм, що при нормі 60 мг на кілограм це допускається в їжу. Споживати можна, так, у клубніку. Висновок такий – ягоди споживати можна. Василь Цап каже, усі овочі та фрукти, які представлені на ринку, проходять перевірку на нітрати. Проводяться дослідження на вміст нітратів, органолептику. І в основному продукція приходить до нас зараз рання Закарпатської області. Забраковані всі проби, ми їх знешкоджуємо, повертаємо власнику, і всі доброякісні допускаються до продажі. В свою чергу медики ж не рекомендують поспішати куштувати ранню полуницю, адже у ягоді може міститися багато шкідливих для здоров'я речовин. Якщо ж дуже хочеться, то можна скуштувати 2-3 ягідки та подивитися, як відреагує організм. Врахуйте, що полуниця може нести дві небезпеки. Перша – це нітрати, якими вона підживлена, або пестициди, якими оброблена під час, для того, щоб там не було бур'янів. А друга – це ризик паразитарних інфекцій, тому що вона росте близько до землі, а досить часто ґрунт підживлюється такою самою натуральною органікою, перегноєм. І високий ризик переносу яєць, там паразитів на саму ягідку. А ще медики зазначають, полуницю слід ретельно мити та споживати у маленькій кількості, особливо на початку сезону. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «Раї». Дитячий одяг, харчування, іграшки та багато іншого. Благодійний фонд «Карітас» Івано-Франківськ продовжує допомагати місцевим багатодітним родинам та вимушеним переселенцям. На подвір'ї церкви Успіння Пресвятої Богородиці доброчинці влаштували акцію «Мить добра». Як це було? Дивіться далі. Це пані Наталія. До Івано-Франківська жінка разом з трьома дітьми приїхала з Харкова. Розповідає, сюди прибули ще на початку весни. Тоді було холодно, тож з собою взяли лише теплий одяг. На благодійну акцію пані Наталія прийшла по літні дитячі речі. Ми приїхали в шубах, тоді ще в сапогах, зима була, март-березень. Тому зараз дуже врятовує ці футболки, якісь літні речі. Тому що купити ні за що. Уже два рази ми сюди приїжджаємо за допомогою харчування, одяг. Це дуже безумовна, дуже велика допомога. Допомога, тому що ми не знаємо, що нас чекає в Харкові, чи домівка наша ціла, чи не ціла. Ми не знаємо, тому що зв'язку з сусідами також немає. По дитячий одяг та іграшки для своїх малюків прийшла і Юлія. Вони теж родом з Харкова. Каже, до Івано-Франківська приїхали з порожніми руками. Допомогли та повністю забезпечили родину доброчинці. Ми коли заїжджали, в нас не було зовсім нічого. Ні ковдри ніякої, ні каструль, ні тарілок. І дякувати
дякувати Богу, що є такі люди, є волонтери, які допомагають з цим з усім. І нам надали посуд, нам надали одяг, нам дають їжу. І коли є така можливість, я можу приходити з дитиною, брати нові іграшки, брати якийсь одяг, бо ми виїхали лише в зимньому одягу. І літньої взагалі нічого не було. Все, що там на мені, все, що на моїй дитині, це все от, дякуючи волонтерам, які збирають, допомагають людям. Акцію «Мить добра» доброчинці Карітасу влаштовують вже втретє. Заступниця директора благодійного фонду Наталя Козакевич пояснює, взяти необхідне тут можуть як місцеві багатодітні родини, так і вимушені переселенці. Кількість людей є доволі великою, так, і якщо в об'ємах, так, то 5-6 тонн гуманітарної допомоги ми розповсюджуємо впродовж кожної такої акції, яка відбувається. Так, тут у нас, в Крихівцях, і так само вона відбувається і в центрі міста. Ці речі, каже жінка, надсилають із-за кордону, а також приносять небайдужі жителі Івано-Франківської громади. Воно є в достатній кількості у нас, також за допомогою вантажів гуманітарної допомоги. Але от міжсезоння, так, бо люди, які приїхали там в лютому, в березні, зараз літо розпочинається, так, і діткам потрібно міняти одяг. Не все ж докупишся, так, і от одяг – це, напевно, перша топова так річ, яка є сьогодні в запиті. Наступними речі є такі більш спеціалізовані для маленьких дітей. Це плюшки, та памперси, різноманітні присипки, речі для вагітних жінок, які очікують народження дитини. Ліжечка дуже часто запитують, візочки. Так, і це от такі от якби негальні потреби. Акція «Мить добра» відбувається щовівторка з 12-ї години на подвір'ї церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Також щочетверга з 12-ї години на вулиці Лесі Українки необхідні речі роздають їй дорослим. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї». Це всі новини на цю пору. Тримаймо стрій на всіх фронтах. За нами правда, з нами Бог, за нами перемога. Thank you.